Павло, старший тренер команди Михайло Іваниця. Thank you.
Поєдинок основних складів команд Ужгородської «Говерли» та київського «Динамо». Початок матчу о 19:00.
9, Андрій Цуріков, номер 7, Марко третього туру 23-го чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги
зустрінуться основні команди «Динамо Київ»… І головний тренер клубу Віталій Кварцяний. Капітан команди грає під номером 8. Артем Кравець, номер 11. Ігор Нагорний, 16. Олексій Мілютін, 17. Євген... Мяч у цьому матчі